Гармидер завжди використовував поезію в своїх постановках як додатковий засіб вираження передачі змісту для підсилення якихось, можливо, емоційних моментів. Так само відео ми теж вже багато разів використовували у наших не тільки виставах, але й взагалі в якихось творчих проєктах. І в якийсь момент, напевно, сталося таке, що ми мали поєднати разом відео і поезію, і тому вирішили зробити цей проєкт «Відеопоезія». Хоча це не першочергова причина. В першу чергу, напевно, те, що багато людей у Гармидері все-таки є шанувальниками поетичного слова. Взагалі про відеопоезію в Україні говорять те, що вона ще досить молода, на відміну від закордонної, ну, наприклад, європейської відеопоезії, там вже є традиція, є певні канони зйомок відео до поезій. А у нас ще дуже молода, але особливість, яка є в відеопоезії в Україні, те, що вона дуже центрована на тексті. Тобто текст є першочерговим в передачі. Навіть яке б там не було відео, ну, я не знаю, епатажне, чи експериментальне, чи традиційне, воно все одно в першу чергу зосереджене на передачі тексту. Тому я не думаю, що можна сказати, що відеопоезія сприяє тому, щоб втрачався зміст саме поезії. Це неправда. Вона навпаки, я думаю, дає можливість розкрити інші смисли, яких можна не побачити, читаючи просто поезію, або не почути, якщо сприймати її на слух. Перший вірш ми коли обирали, то просто була б, ну, ми на загальних зборах у Гармидері вирішили, що ми хочемо спробувати зробити такий проект. Добре, всі погодилися, тоді давайте поезії, кому що подобається. Ну, головний принцип, який ми поставили для себе, щоб це не були дуже відомі автори, ну, тому що вони в певній мірі вже розкручені, їм не потрібна додаткова розкрутка, тобто їх і так читають. А ми хотіли показати тих авторів, які багато хто з нас любить, але про них ніхто не знає. Тому критерій був такий, що маловідомі автори, і ми всі тоді вибирали кожен своє улюблені, присилали на загальну пошту, ну, різні пропозиції, і з них вже разом обирали те, що найбільше всім сподобалося. Ну так, в нас таким чином першою була обрана Ольга Перехрест з її віршем «Поговори зі мною», який врешті здобув нам на фестивалі «Циклоп» нагороду в номінації «Дебют».